Числа від 21 до 40. Утворення читання, запис чисел, творча робота над задачею та відтворення малюнка. Час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше. Починаємо. Від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підкажи, будь ласка, як порахувати від 10 до 1? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Будь ласка, з'ясуй, чи правильно складено нерівності. Прочитай їх зліва направо та справа наліво. Поглянь. 6 та 5. 6 більше, ніж 5. Та 8. 4 менше, ніж 8. Розгорнемо зошит та запишемо каліграфічну хвилинку. Число, яке позначається циферкою 5. Один рядочок. Запишемо математичний диктант. Запиши МД та пропиши математичний диктант. Запиши тільки відповіді. Сума чисел 6 та 4. Сума чисел 6 та 4. Наступне. Різниця чисел 3 та 6. Різниця чисел 6 та 3. Наступне. 8 збільшити на 2. 8 збільшити на 2. 8 зменшити на 5. 8 зменшити на 5. Число, яке на 3 більше, ніж 6. Число, яке на 3 більше, ніж 6. Число, яке на 4 менше, ніж 9. Число, яке на 4 менше, ніж 9. Давай перевіримо. 10, 3, 10, 3, 9, 5. Якщо в тебе стак, сміливо став собі смайлик. Будь ласка, виконай арифметичні дії. 3 додати 5 буде 8. 8 відняти 4 буде 4. 4 додати 2 скільки? Правильно, 6. 6 відняти 5 скільки? 1. 1 додати 9 буде 10. 10 відняти 5 буде 5. 5 додати 4 9. 9 відняти 9 буде 0. 0 додати 0, звичайно, буде 0. Десятки і 7 одиниць. Утворилося число 27. Прочитай і запам'ятай, як ці числа записують цифрами. 20 і 3 – 23. 30 і 9 – 39. Десятки паличок або 2 десятки олівчиків. Спробуй. А потім доклади до них ще 4. Яке число ти утворив? Правильно, ви утворили число 24. Абсолютно згодна. Скільки олівців на малюнку? Скільки в коробочках? В коробках 3 десятки.
А скільки поза коробкою? Поза коробкою 6. Отже, 30 та 6 створюють число 36. Правильно? Ми розглянемо наступну задачку. У перегонах брало участь 3 білих і 7 гнідих коней. Скільки коней брало участь у перегонах? Давай подивимось. Троє білих, гнідих 7. Як дати відповідь на те, скільки коней брало участь? Треба знайти, скільки разом коней брало участь у перегонах. Тобто 3 додати 7 буде, звичайно, буде 10. 10 коней брало участь у перегонах. Спробуй поставити інше питання до задачі. Так, ми можемо запитати, яких коней було менше та наскільки? Або яких коней було більше та наскільки? Тоді ми можемо від 7 відняти 3 і отримати 4 коня. Тобто на 4 конячки так брало участь більше гнідих, ніж білих. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам в кінці, першокласники, ви молодці! Дякую за увагу, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок, бувайте!